Вітаю всіх глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Мене звати Наталя Гаташ, і ми розпочинаємо діалоги. І сьогодні моїм співрозмовником буде кандидат у депутати до Чернівецької міської ради по 34-му виборчому округу політичної партії об'єднання «Самопоміч» Андрій Брязкало. Рада вас бачити. Доброго дня. Пане Андрію, знаєте, коли я читала вашу автобіографію, в одному з пунктів ви написали про те, що жодного відношення до політичних партій, до рухів, до об'єднань не мали. Чому ви вирішили йти в політику? Ну, насправді, політика, як говорять, якщо ти не цікавишся політикою, рано чи пізно вона зацікавиться тобою. В моєму випадку вийшло так, що я цікавився раніше іншими партіями. Я хотів зрозуміти, чи це моє, чи це не моє. Але, ну, як розбираючи її більше так по деталях, ці різні партії, я зрозумів, що нема партії з ідеологією, яка би підходила для мене, як для особистості, як для людини, яка би десь була на одній паралелі з моїми інтересами. І коли я дізнався про «Самопоміч», десь частково з телебачення, з інтернету, і заповнивши анкету на сайті їхньому, відвідавши перший семінар, я відчув, що мене притягує якийсь такий магніт невидимий. І я зрозумів, що це моє, і, ну, я бачу, що це люди, які, ну, підтримують десь мою ідеологію, точніше, я підтримую їхню. І в мене виявилось дуже велике бажання бути з ними, допомагати їм і служити. А скажіть, будь ласка, що найбільше вас зацікавило саме в політичній партії? Ну, ви говорите про ідеологію, ви говорите про якісь напрямки. От найбільше, я знаю, що ви є громадський активіст, ви допомагаєте і дітям, ви займаєтеся туризмом. Що найбільше вас зацікавило в політичній партії? От що можуть вони запропонувати, ну, безпосередньо у нас в Чернівцях? Безпосередньо в Чернівцях... Ну, моя сфера діяльності – це туризм, і я бачу, що ця партія цікавиться туризмом. Вона бачить, що це пріоритетна сфера не тільки в Львові, не тільки там на Західній Україні, а взагалі в цілій Україні. І, ну, це мій самий такий, самий близький напрямок. Але я знаю, що партія має спеціалістів і по іншим напрямкам. І в комплексі, ну, ми завжди позиціонуємо себе як команда, і ми цим гордимося, що ми дійсно вміємо підтримати один одного. У нас є спеціалісти в різних напрямках. І якого би напрямку питання не стосувалося, є людина, яка зможе чітко, конкретно розказати, розповісти і прийняти спільно єдине правильне рішення. А хто у вашій команді? Все ж таки знаю, що є там і громадський активіст, і журналіст. Це нові обличчя для міста Чернівців? Так, це дійсно нові обличчя. І саме головне, це всі 100% кандидати, всі люди, які не були в інших політичних партіях. Це є 19 людей, які йдуть в міську раду, вони ніколи не були в інших партіях. І це люди як медики, так і журналісти, як ви вже наголосили, так і люди по енергозбереженню, люди по економіці, по туризму, по різним напрямкам, тим напрямкам, які цікавлять людей, простих пересічних жителів. Тому що ми, ну, можна сказати, більше звертаємо увагу завжди десь на центр міста. Щоб там зробити гарно, щоб там зробити акуратно, тому що це наше лице, нашого міста. Але насправді потрібно робити і там, де люди, ну, їдуть ночувати, там, де спальні райони. Там також потрібно робити такий благоустрій, робити такі якісь цікаві комфортні зони, слідкувати за тими ж, ну, не комунальними, а такими питаннями обігріву, освітлення, безпеки цих районів. Наше завдання – не орієнтуватись тільки на центрі міста чи на якихось окремих регіонах. У нас завдання стоїть – зробити все місто комфортним. Зосереджуємося тільки на одному окрузі. Ми паралельно розробляємо питання в нашій команді для того, щоб вони залучали як все місто, так і всю область. Що стосується вашого округу 34-го? Ви вже спілкувалися з своїм електоратом потенційним? Ну, бачили проблеми? Чи проблеми, вони схожі до майже до всіх округів? Ну, спілкувався, і дуже приємно. От молоді люди, вони мають ще це бажання працювати, йти голосувати, мають бажання робити щось для міста. Тобто я дійсно побачив людей, які є небайдужими. І вони, ну, якогось чекають такого, ну, не знаю, якоїсь згуртованості, так, людини, яка скаже: давайте спільно станемо, зробимо тут, зробимо це, зробимо так.
людини, яка підтримувала, ну, людини, може, чуть-чуть вище, яка має можливість, от, як то кажуть, тягнути ті ж фінанси, ті ж якісь ресурси для того, щоб робити благоустрій їхнього району. І це насправді дуже важливо, ну, що от є ці небайдужі люди. Вони хочуть згуртованості, вони хочуть, щоб їм допомогли. Є ряд питань, насправді питання, вони, ну, пересікаються з іншими районами. Це ті ж утеплення будинків, це теж перехід на індивідуальне опалення. Ну, зараз це... воно було би вкрай, ну, необхідне, так, на сьогоднішній день. Так, з сьогоднішнім рівнем тарифів. Це дуже, дуже така болюча тема для всіх. Неважливо, якого фінансового статку є людина, воно болюче для всіх абсолютно. Теж питання доріг, освітлення. Тобто це все у всіх районах, якби, воно переважає. І тому, ну, потрібно працювати з цими людьми. Вони хочуть, щоб ми працювали не тільки, ну, люди, депутати, щоб працювали не тільки, коли вибори. Вони хочуть стабільності. Вони хочуть, щоб асфальт знаходився не тільки за місяць до виборів, і машини роз'їжджали по всьому місту, асфальтували все, що можна. Це має бути стабільно, це має бути постійно. І через тиждень після виборів, і через місяць, і через місяць, і три дні після виборів. Вони хочуть бачити турботу і, ну, таку, знаєте, відповідальність від тих депутатів, яких вони обирають. Тому що насправді дуже розчаровані люди. Дуже розчаровані, і це не добре. Тому що саме громада має обирати тих людей. Саме їхнім рішенням мають їхнім обиранням мають ставати люди на такі посади відповідальні і звітувати, допомагати і постійно підтримувати. Ну, давайте тоді ознайомимо чернівчан з вашою програмою. От що ви можете запропонувати містянам, городянам? Ну, я почну з свого напрямку, це з туризму, тому що воно мені актуально. Я і близьке. І близьке, і дійсно воно мені подобається, воно мені як для душі, знаєте, таке, можна сказати, не хобі, а я якби це хобі так трошки перекручую вже в таку більш відповідальну, більш серйозну справу. Тому, ну, можу сказати, що одним із таких пріоритетів це в нас буде розробка різного роду туристичних маршрутів і впровадження в їхнє життя. Так, є маршрути вже частково розроблені. Ми хочемо їх розширити, залучити і зелений туризм для того, щоб збільшити кількість робочих місць, для того, щоб збільшити, ну, як то кажуть, таке середовище, зону, де люди зможуть більше розкрити для себе Чернівці. Не тільки центр, не тільки університет, а в нас дійсно є чим зацікавити людей не тільки на один день, на два дні, а на весь тиждень. Ну, це завдання туризму, людей, які працюють в туризмі, збільшити кількість днів перебування туристів. Тому це один з пунктів, яким ми будемо займатися. Це будуть як історичні, так і спортивно-оздоровчі, так і релігійні і культурні маршрути різного роду. Щоб люди різного бачення, різних уподобань могли знайти для себе цікаве щось. Зрозуміло, це стосовно туризму. А далі що? Так, це стосовно туризму, а інші сфери, це в нас от команда наша, яка складається із медиків, які розробили свою програму. Ну, можу сказати так, один пункт, який є один з важливих, це таке от діагностика. Діагностика людей на ранніх стадіях. Тобто підвищення цього рівня діагностики. Тому що ви знаєте, що хвороба, якщо вона виявляється на ранніх стадіях, то її в рази швидше, краще вилікувати, ніж вже коли вона запущена. А в нас люди, ви знаєте, як ай, переболить, ай, перетерплю. І тому це потрібно на такий більш свідомий рівень виносити людям і давати, щоб вони не вистоювали в чергах. Людина знає, що я зараз піду в ту лікарню, відстою півдня, нічого не дочекаюся і ніякого результату не буду мати. І тому вони розробляють такі, ну, ми командою розробляємо такі програми, щоб люди могли, ну, більш простіше цим скористатися, більш якісно отримати діагностику. І взагалі рівень медицини потрібно піднімати. І в нас є і місця, де можна розвивати такий рекреаційний туризм, так? Тобто поєднувати медицину з туризмом. У нас є гора Цецино, де, ну, дуже така вона, знаєте, особлива. І можна поєднувати і реабілітацію, і оздоровлення, і туризм, все в одному. Тобто є вже такі ідеї в цьому напрямку. І а де шукати гроші? Ну, все це потребує чималих коштів. От де на сьогоднішній день ви бачите от розвиток? І яким чином можна би було оці всі ідеї втілити в життя?
Ну, дійсно, правильно ви зауважили, де гроші. Ідеї багато, всі говорять про це, але насправді гроші є. Гроші є в різних програмах, європейських програмах, є в різних грантах. Тобто потрібно залучати людей, які вміють писати ці програми, людей, які знають, де можна дістати ті кошти. Якщо не одразу там отримувати всю суму, то розписувати якось поетапно цю роботу для того, щоб все-таки розширити. Ми не можемо за один день чи за одну ніч там збудувати якийсь комплекс. Це однозначно. Але ми можемо сьогодні вже почати реалізовувати цю програму, реалізовувати залучення європейських коштів для того, щоб вже поетапно, щоб через рік, через два, через три ми бачили вже якісь конкретні зміни. І ці програми є, є люди, які в нашій команді, які знають, де шукати їх, і ми будемо це робити. Ми будемо залучати ці кошти, ми будемо робити місто кращим. Знаєте, спілкуючись з чернівчанами, вони мають дуже велику довіру саме до об'єднання самопомочі. Це завдяки, я так розумію, вашим львівським колегам, депутатам у Верховній Раді. І коли приїжджав один представник вашої партії, вашого політичного осередку до нас в Чернівці, він наголошував про те, що ви вже розрекламовані. І від того, як ви будете працювати, залежатиме обличчя вашого політичного осередку саме тут, в Чернівецькій області, в Чернівцях. Ви з цим погоджуєтеся? І як далі будете працювати? Так, дійсно, я з цим погоджуюсь, тому що має самопоміч, вже має свій рейтинг, має свої голоси. Ми, як молоді люди, наша задача там як підтримати, як збільшити цей рейтинг, так і його не упустити. Точніше, своїми діями це дуже акуратно, треба робити такі речі. І для нас, якщо насправді, в першу чергу, це велика честь. Велика честь служити людям, служити громаді. І ще, що для нас дуже важливо, це відповідальність. Відповідальність, яка покладається на нас від людей. Тому що люди, обираючи нас, вони очікують від нас якихось конкретних речей. Вони очікують від нас такої вірності, можна сказати, любові, турботи, відкритості. Так. І ми хочемо, щоб вони це відчули. Ми хочемо, наша партія, вона позиціонується в моєму баченні зовсім по-іншому. Тобто це зовсім нові погляди, це зовсім нові дії. Це такі принципи. Відходи від стереотипів? Відходи конкретні, абсолютні. І вона не порівнюється просто. Тобто це стосується підходу як до чогось такого простого, банального, як і до глобального. І основний такий от пріоритет, який мені подобається, це навчання. Нам дають можливість навчатись. І я відчуваю от знання, які в мені залишаються після тих же зустрічей, після тих же семінарів. І мені це також це один з таких пріоритетів, який мені подобається. Ця партія дає можливість розвиватись, вона дає можливість нам взяти відповідальність за своїх людей, за нашу громаду, за наших людей. Вони, говорячи нам якісь речі, вони кажуть, ми можемо вам сказати саму схему, як зробити, а самий підхід конкретний ви маєте самі зробити, тому що ви живете в Чернівцях і ви маєте знати, як зробити ту чи іншу справу правильно і якісно. Ми вам цьому не допоможемо. Відповідальність лягає на нас дуже серйозно. І воно, можливо, не лякає, але воно якось так стимулює. Воно стимулює бути такими правильними, відкритими і щирими до своїх мешканців, до своїх виборців. Крім того, що ваші львівські, київські колеги вам допомагають всіляко, вам організовують тренінги, курси. А крім того, ви будете мати підтримку і у Верховній Раді, наскільки я розумію. Тому що навіть якщо вирішувати питання для міста Чернівців, більшість питань необхідно, щоб вони мали підтримку у Верховній Раді. От ви можете забезпечити, фактично, ваш політичний осередок, політична партія «Об'єднання самопоміч» зможе це забезпечити? Ще будучи тільки активістом самопомочі, так, людиною, яка просто допомагає, я звернувся з одним питанням, з допомогою, яке стосується нашого міста, до людей, які є в Верховній Раді. І, знаєте, мене вразило їхнє відношення. Нас багато областей, нас багато людей, які допомагають нас там, запам'ятати там кожного чи допомогти кожному, можливо, неможливо, але я бачу, що підхід цих людей наскільки серйозний, що вони зацікавились питанням, вони мені в ту же секунду допомогли, вони мені в ту же секунду порадили.
І ну, я зрозумів, що це дійсно команда. Команда не тільки на місцевому рівні, це команда на рівні України. І кожен, я переконаний, що кожен з учасників самопомочі, об'єднання «Самопоміч», звернувшись з любим питанням, зможе дійсно щиро, з такою, знаєте, з відкритою душею допомогти, тому що тільки по таких принципах підбирались люди. Я це розумію, я переконаний, що саме так і буде. Ви знаєте, ще хочеться від вас почути, які нагальні проблеми в першу чергу ви будете вирішувати, вже будучи депутатом Чернівецької міської ради в сесійній залі. От є, знаєте, є такі питання у перспективі, а є такі, ну, от просто нагальні для чернівчан. От ви можете окреслити? Ну, для чернівчан, знову ж таки, туризм. Це така нерозкрита сфера. Це сфера, яка зможе вливати в наш бюджет великі кошти. І ну, тут перспектива є, її потрібно розвивати. І дійсно є люди, які в туристичному напрямку знають дуже багато. Нам потрібно об'єднатися і якісно працювати. Я знаю, що по туризму от вже був такий момент, коли міська рада виділила там значну частину коштів, 79 тисяч гривень, на представлення міста Чернівців на виставці в Києві. І ви знаєте, що от вже мені, на жаль, не випала можливість там побувати, але я знаю, що виставка пройшла на високому рівні, і дуже багато цікавих людей, інвесторів, людей, які готові привозити перевізників, готові привозити людей в Україну, Чернівці конкретно, зацікавились нами. І я впевнений, що якщо ми будемо розвивати, якщо ми будемо вкладати кошти в цей напрямок, ми обов'язково отримаємо в рази більший ефект. І це, ви розумієте, це як інфраструктура, це як якісні дороги. Ми зможемо поїхати і в Карпати, не на спецтранспорті, як там написано, тому що ми там дороги практично немає. А ми зможемо нормально з сім'єю поїхати на день-два. Нам не потрібно буде їхати за кордон. А це, ви розумієте, це розвиток внутрішнього туризму. Ми ті кошти, які можемо витрачати в себе, ми не будемо їх вивозити за кордон. Це додаткові вливання в наш місцевий бюджет, який на сьогоднішній день, до речі, є, який має профіцит бюджету. Ну, лишні кошти, можна сказати, лишні, не лишні. Це також не використані. Це також один з напрямків, над якими ми будемо працювати, куди витрачаються ці кошти, чому вони залишаються. В минулому році був профіцит, в цьому році профіцит, куди вони будуть витрачатись? Чи вони будуть перекидуватись на слідуючий рік, чи вони просто підуть в державний бюджет? А чому так? Чому ми, як менеджери, не можемо конкретно розкласти? Ну, що нема де використати кошти, у нас нема що в місті покращити. Але це потрібно грамотно планувати, розписувати і бути готовим до того, що в нас появляться кошти. У нас, коли нема коштів, проблема, появились кошти, у нас теж проблема, бо ми не знаємо, як їх використати. Тому має бути чітко розписаний методом менеджменту розписаний план дій, де ми будемо які капітальні роботи робити, де на якому районі, де на якому округу, на протязі всього року, а не просто перед виборами. Ви знаєте, мало хто з чернівчан знають взагалі свого депутата, навіть в обличчя. Я не говорю про те, щоб вони вже мали номер його мобільного телефону. Тут взагалі, знаєте, питання навіть не стоїть. Але вони навіть не знають, куди звернутися по допомогу, тому часто-густо звертаються до журналістів, або у нас добре працює сарафанне радіо, знаєте. Там один одного передаємо, і от таким чином ми вирішимо проблему. Як гадаєте, все ж таки депутат повинен бути відкритий, і щоб його громада знала? Як мінімум, його мають знати. Його має знати на окрузі, на якому він працює. Тому що я також зіткнувся з цією проблемою. Я питаю людей свого округу, а хто у вас був депутатом попереднього скликання? Вони такі задумуються, одні зразу говорять, що не знаю, інші задумуються, там, стараються пригадати. Але я десь так прикидую, що це 10%, які знають. Це максимум 10%. І завдання, ну, я собі ставлю, як потенційний депутат, кандидат, ставлю завдання таке, щоб люди знали, якомога більше людей, знали, що я буду йти від самопомочі, я буду йти по цьому округу, я буду йти з такою програмою.
і, звичайно ж, свої контакти. Це в мене, як в кандидата, такий пріоритет. Тому що обіцяти там, я вам зроблю, я вам накладу там різних майданчиків, я вам зроблю дорогу, це всі говорять. Але це, ну, давайте перший крок, якось поетапно це робити. Ознайомте себе, як кандидата, з своїми виборцями. Тоді, вже спілкуючись, витягуйте ті проблеми, які є, пізнавайте, дізнавайтесь, що такого актуального. І це все має таким чином робитися. Публічне звітування, воно мало би бути? От просто депутат працює, до прикладу, півроку, в один день просто подає оголошення на своєму окрузі, що відбудеться, звітування. На вашу думку, це потрібно робити? Це не то, що потрібно, це кожен зобов'язаний це робити. Це він зобов'язаний, але це вже якби другий етап. А перший етап – це депутат має зустрічатися після виборів, будучи вже депутатом міської ради, зустрічатися зі своїми виборцями. І вони вже мають знати кожен день, не чекаючи його звіту через півроку, чи через рік, чи через два, а вони мають знати кожен день, що він для них зробив. І депутат кожен день має собі задавати питання, а що я сьогодні зробив для свого округу, для своїх виборців, для тих людей, які мене обрали. Він кожен день має собі ставити запитання і планувати на слідуючий день, що він буде для них робити. А в кінці обов'язково виступ, завдання, то, що він зробив, то, що він виконав, це обов'язково. Які моральні принципи повинен мати депутат, на вашу думку? Депутат. Хороше запитання. Він має бути відкритим. Він має бути чесним, він має бути свідомим, він має бути людиною, яка має, ну, як мінімум, якісь такі людські, релігійні бачення, якості. Він має бути людиною щирою, він має спілкуватись з людьми, ну, можливо, там, серцем, так, тобто душею, а не говорити тими фразами, написаними, які складають чи політологи, чи люди, як то кажуть, розумніші, люди, які знають цю сферу. Потрібно бути простим. З виборцями потрібно спілкуватися доступними, простими словами. Якщо станете депутатом, ви будете формувати бюджет міста на наступний рік. Якщо говорити про сфери, у нас є багато різних сфер, які потребують додаткового фінансування. На вашу думку, от, яку сферу будете найбільше підтримувати ви і фактично її відстоювати, щоб більше коштів виділили саме на неї? Ну, так сказати, щоб якась одна конкретна, не можу сказати, тому що дійсно у нас такий, як то кажуть, запущений стан в багатьох сферах. І це стосується як транспорту в нашому місті, який повинен бути якісним. Він повинен ходити вчасно. У нас немає ніякого порядку, у нас немає абсолютно ніякого розкладу. Маршрутний транспорт не в найкращому, я б сказав, в найгіршому стані. Чому люди мають зранку, йдучи на роботу, чекати по півгодини, по годині, або не йти на ту роботу, чи навіть, для прикладу, в вихідні дні. Я знаю, що люди хочуть піти в церкву, а вони чекають маршрутки, якої нема півгодини, 40 хвилин, 50 хвилин. Чому так має бути? Чому зранку не можна пустити більше маршруток для того, щоб вони могли розгрузити цей час пік і ввечері, коли люди їдуть додому? Ну, я вважаю, що це можна якось продумати, якось це все збалансувати. Також питання в нас по тарифах, ну, дуже болюче. І ми своєю командою плануємо не зменшувати, не обіцяти людям, що ми зменшимо тарифи. Ми пропонуємо, щоб тарифи були правильно і якісно прораховані. Тому що на сьогоднішній день, вивчаючи це питання, я знаю, що нам уряд поставив от цифра, ви маєте платити стільки-то. А коли їм задають питання, коли колеги, які є у Верховній Раді, задають їм питання з самопомочі, вони просто не мають відповіді. Вони просто говорять цифру, а чому, звідки взялася ця цифра, з якого повітря, вони не можуть це розказати. А чому так має бути? Ну, невже це справедливо? Так, енергозбереження – це також один з етапів. Нам потрібно розуміти і вчитись заощаджувати. Потрібно переходити на альтернативні джерела енергії – це однозначно. Потрібно інвестувати в це кошти, але і влада має давати нам обґрунтовані якісні тарифи. Вона має доступно розказати людям, чому це так, звідки ці цифри і звідки ці… Ну, і вони не розуміють, звідки люди мають брати ці гроші. Вони собі поставили планку і все.
люди ж, ну, дохід їхній не збільшується. Це така глобальна проблема, і я, судячи, ну, і по собі бачу, і по людей, по людях, які, з якими я спілкуюсь, що люди вже на грані. Вже настане той момент, коли вони просто зірвуться, і це, ну, це буде страшно. Наша ж влада пропонує альтернативу, правда, субсидії. На вашу думку, це якраз от то, на що заслуговують наші громадяни, чи все ж таки от питання от того, що піднялися тарифи, можна було вирішити просто підняттям заробітної плати, підняттям пенсій, а не створювати, не організовувати, от не давати таку велику кількість коштів на субсидії? Ми йдемо просити в держави, допоможіть нам, да? Допоможіть нам зменшити нам навантаження на нас. А чому дійсно? Чому ми маємо просити? Чому не можна якісно, чітко описати всі тарифи і зрозуміло для тої бабки, яка живе десь в селі, для тої сім'ї там багатодітної, яка проживає в квартирі. Чому вони не платять за використану енергію, чи за використане тепло, а платять якісь стандартні цифри, тобто відчинене вікно чи не відчинене, економиш ти чи не економиш, все одно ти платиш одну суму. Ну, я, наприклад, не розумію, чому, наскільки запущений цей етап. І чому ми бачимо, що люди зараз стоять в таких шалених очередях за цими субсидіями. І їх ще ріжуть, одних відсікають, вам не буде, вам не можна, ви не можете отримувати. Це, як мінімум, приниження для цих людей. Якщо підняти ту ж зарплату, підняти ту пенсію, і та бабка вона зможе сама оплатити, вона не витрачає ні на що кошти, вона живе тим, що вона має заплатити комунальні послуги і купити собі хліба, і все. Вона ж не йде там в брендові магазини купляти собі якийсь одяг, а вона не може цього мінімального. Тобто це моральне приниження? Я вважаю, що це так. Що це, ну, це ну, трошки до людей трошечки відноситься неправильно, не по-людськи. Я вважаю, що все-таки має бути якась людська гідність і потрібно зважати на те, що в нас дуже багато людей, які не в змозі проплатити і отримати якісне тепло, світло на сьогоднішній день в Україні. Ну, навіть якщо говорити про негоду, так, з 11 по 12 жовтня, яка показала, що Чернівці, ну, не на 99% готові до опалювального сезону. Що ви можете сказати з цієї, ну, виходячи з цієї ситуації, яка, на жаль, склалася у нас в Чернівецькій області, знеструмлено 123 населених пункти, підстанції треба ремонтувати, і також тепло не запустили в дитячі садочки, там також проблема. Так, чув, і сам особисто ввечері, вчора приїжджався містом, бачив, як лежать провода на дорозі, бачив повалені дерева, ну, не готові. Ну, погодимося, що місто було не готове до того, щоб, от, хоча прогноз погоди показував і би попереджав, можна було прийняти якісь рішення стосовно опалення. Альтернативного, до прикладу, садочок. Альтернативний. Якщо б ми інвестували в це, якщо б ми поставили ту ж сонячну панель, яка накопичує цю енергію в акумуляторах, ми б змогли використати її в такі дні, в такі моменти, коли, як то кажуть, неочікувано, можливо. І наші діти, наші з вами діти, не мерзли б зараз в садках і не сиділи вдома, тому що вони не можуть піти, тому що там холодно. Зараз, ну, такий етап, діти і так хворіють, і, ну, не знають, що з ними. А от якраз от такі моменти заощадження, момент накопичення альтернативної енергії в акумуляторах і використання в такі потрібні дні, коли, ну, не знаю, форс-мажорні дні чи дні такі от непогоди, можна їх використовувати, і, ну, це додатковий комфорт. Знаєте, до завершення нашої програми залишаються лічені секунди. Ви можете звернутися до чернівчан, будь ласка. Я хочу закликати усіх нас не бути байдужими, прийти на вибори 25 жовтня, обов'язково віддати голос. І за того кандидата, якого ви вважаєте кандидатом, дійсно, який буде підтримувати і відстоювати ваші інтереси. Я вас прошу, не обирайте серцем, а обирайте розумом. Обирайте тих людей, які дійсно розуміються, дійсно, які є кваліфікованими, і люди, які будуть служити вам.
Тому що насправді кожен кандидат має розуміти, що служити громаді – це дійсно велика честь і велика відповідальність, яку я, в свою чергу, відчуваю. Я вам гарно дякую за цікаву розмову. Я нагадаю, що гостем нашої програми був кандидат у депутати до Чернівецької міської ради по 34-му виборчому округу політичної партії «Об'єднання "Самопоміч" Андрій Брязкало. А вам дякую за увагу. Будьте з нами. Хай щастить!